В Харкові невідомі закидали камінням будинок, де мешкають переселенці зі Сходу. Напад стався минулої ночі. Ці уламки цегли та розбите скло побачили міліціонери, які прибули на виклик. Кримінального провадження не розпочинали, так повідомили в прес-службі обласного управління МВС. У напівзруйнованому будинку, де взимку обігріваються безхатьки, нині мешкають два десятки приїжджих. Свій побут вони забезпечують самі, без допомоги держави. Після нічного нападу вирішили власноруч укріпити входи до будівлі. Мы сейчас демонтируем вход для того, чтобы нельзя было просто взять и залезть. Увы, мы не успели заснять это на видео, засняли только как они убегают уже, потому что была стрессовая ситуация. Вот, милиция приехала, собственно, никто не пострадал, но ситуация была очень напряженная.